Далі говоримо про Херсонщину і про Крим. Також голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін напередодні записав екстрене звернення. Каже, росіяни мінують один із хімічних заводів, який знаходиться на півночі тимчасово захопленого Криму. Йдеться про кримський титан. Якщо там щось бахне, то аварія буде катастрофічною. Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост», з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю. Вітаю. Олександр Прокудін, голова ОВА, так зворохобив країну своїм зверненням. Чи є якийсь розвиток подій, чи зрозуміло, для чого росіяни це роблять, що вони там роблять? Тому що, ну, якщо так міряти відстанями, то, в принципі, до їхніх позицій, до їхніх військових з кримського титану значно ближче, ніж до української армії. Ну, очевидно, да, хоча і до Херсона від Титана трошки більше 100 кілометрів. Пам'ятаєте, коли в 17-му, здається, році росіяни там пройшли навчання і влучили снарядом в ці накопичувачі, яка була проблема у навколишніх селах. І вона і досі, я думаю, є. Я думаю, що росіянам плювати на те, на проблеми санітарні, епідеміологічні, будь-які, да, їм плівати на населення, на своїх військових. Я, ну, не маю більше інформації, крім того, що офіційно вже була оголошена Прокудіним, тому, ну, коментувати більше тут нема чого. Та, але цілком вписується в логіку дій росіян, скажімо так. А як у вас минула... Зрозуміло, що вони мінують все на шляху можливого наступу української армії, тому тут нічого дивного немає. Ну і знаєте, така вимальовується лінія терористичної оборони росіян. Запорізька атомна станція, Каховська ДРТГС, Кримський Титан, знаєте, такі об'єкти, які під їхньою увагою, візьмемо це так, чи не так? Ну, на то, ну, у них ще є, наприклад, якісь там склади з пестицидами старими, да, на окупованій території. Вони теж можуть їх мінувати. Це якісь скотомогильники і так далі. Тобто у них там площина для їх хворих фантазій дуже велика. Тому, але Титан – це одне з найнебезпечніших підприємств півдня України, да, і, в принципі, там не стільки сам завод, скільки оці от зараз на екрані показують, я так розумію, ці накопичувачі, да, в яких зберігаються, ну, скажімо, небезпечні відходи, які пересихали. Зараз, я так сподіваюся, що вони їх залили все ж таки водою, як технологічно мало бути. Але, ну, що там відбувається, ніхто не знає. І це також, ну, хімічний, біологічний тероризм. Хоча скажу, що до окупації російського Криму це підприємство було одне з найбільших в Східній Європі. В принципі, не було там таких якихось масштабних катастроф. А якщо говорити про Херсонщину, то як у вас минула доба? Минула? Чи наскільки гучно було? Чи зменшується обстріл, чи збільшується? Також були обстріли, ну, судячи так, ну, я так розумію, що декілька днів посилилися обстріли Херсона, причому в спальних мікрорайонів було влучання і в дев'ятиповерхівку, і в приватні будинки, декілька поранених, в тому числі діти. Вчора був невідомий вибух невідомого предмету в селі Вісунці, здається, це Музиківська громада, я можу помилятись, ну, в одному з сел Музиківської громади. Що вибухнуло на дитячому майданчику, невідомо, діти були поранені, проводиться слідство. Ну і так постійно обстрілювали всі населені пункти, скажімо, по Дніпру, прилітало, я вже сказав, Херсон, але і в інші населені пункти, там від Золотої Балки, це зверху на Каховському досховищі, до Станіслава, який внизу, на, там, де впадає Дніпро вже в море. Обстрілюються також артилерією, почастішали, наскільки розповідають місцеві в селах, почастішали скиди вогів з дронів, тобто росіяни активно використовують проти мирного населення, використовують оці
весільні, як їх називають дрони, да, і ну, страждають люди від цього. Вони скидують їх на будинки, на людей, на машини. Тобто це вже ну, майже кожного дня є інформація про такі види обстрілів росіян. Каби, оці важкі бомби авіаційні, чи продовжує ворог їх застосовувати і де найчастіше? Я так розумію, що це в якісь є певні населені пункти, які, по суті, постійно під вогнем цих важких багатотонних бомб. Да, дві основні точки, куди вони скидують ці керовані авіабомби, це Берислав і його околиці, це Козацьке, Веселе. Воно хоч і знаходиться на правому березі, але це Новокаховська громада. Ну і далі до Береслава, Новобереслав, туди постійно скидують авіабомби. Зруйнували позавчора чи вчора скинули 5 бомб, хоча повідомили про 4. Невідомо, коли п'ята влучила. Музичну школу розбомбили, будинки людей постраждали. Це там зверху по Дніпру і знизу по Станіславу скидають авіабомби. На щастя, декілька днів я не чув про каби в Станіславській громаді. До того ну, вони постійно прилітали. Ми були буквально десь тижня три тому в Станіславі. Це червона зона, туди, в принципі, обмежений в'їзд, але бачили воронки від цих авіабомб на центральній площі, ну вони величезні, просто дивом, ну місцеві розповідали, що дивом ніхто не загинув, бо в час, коли прилетіла ця авіабомба, це 11 ранку була, прилетіла в самий центр села, рядом з тим містом, де видають гуманітарну допомогу. Діти там були, дорослі, ну фактично чудом ніхто не загинув і не отримав серйозних поранень. Військових об'єктів там немає, ви розумієте, це село на Дніпрі, да, скажімо, і чому росіяни обрали самі ці населені пункти, їх бомблять, важко сказати, але ну, це відбувається дуже часто. Сьогодні новина з Херсонщини, яка нас з колегами здивувала, Служба безпеки її повідомила про те, що затримали посадовця обласної військової адміністрації, який під час окупації працював з московитами, там їздив у Москву, фабрикував справи проти підприємців, потім заляг на дно і знову влаштувався на роботу в обласну адміністрацію. Як це можливо? Ну, по-перше, він колись працював в адміністрації. Цей чиновник, його звати Олексій Ванін, вже відомо. Він працював в 2015 році в Херсонській обласній адміністрації в відділі інвестицій, але чомусь його декларації немає в мережі і ніколи не було. Мабуть, він звільнився до початку обов'язкового електронного декларування, ми так розуміємо, в 2016 році. Ну, в принципі, дуже дивна ситуація. Вона, ну, вона зрозуміла з точки зору, чому всіх підряд беруть, бо кадровий голод. Дуже серйозний кадровий голод в Херсоні серед посадовців. Тому, як він, ну, і ви ж розумієте, що спецперевірку відмінили в зв'язку з військовим станом. Угу. Тому важко, дуже важко сказати, чим він думав, да, але зрозуміло, що людина з дуже низьким інтелектом, скажімо так. Та в відділі інвестицій працював, от тобі і маєш. Але буквально хвилинка, кілька ваших фраз. Це радше виняток із випадку, чи бувають такі випадки часто? Із правила, точніше. Ні, ну затримують багато. Чесно кажучи, досі затримують людей, які працювали на росіян. Але дуже багато кого не затримують. Я думаю, що це якраз приклад, коли ми, ну, я в вашому ефірі, в ефірі інших каналів розповідав про десятки людей, про яких відомо, що вони співпрацювали, але все нормально в них, вони продовжують працювати, керувати лікарнями, керувати іншими там закладами. І, в принципі, я думаю, що оці, як цей чиновник побачив, що нічого, що все вже нормально, і продовжує, ну, вирішили, що все забулося. Дякую. Наскільки часто такі, ну, це не часто, я думаю, випадок, що прям людину взяли на роботу з таким бекграундом, да, це, скоріш за все, виключення. Виняток. Але людей затримують дуже багато, і особливо в селах, і в тому ж Кізомисі, до речі, це
Мусимо завершувати, пане Сергію. Дуже дякую. Ще ловлю вас на слові. Попрошу ще тоді з нами вийти на зв'язок. Будемо детальніше говорити. Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост», з нами був на зв'язку. О 12:00 повертаємося з великим випуском «Часу новин».